На одному із об'єктів комунального підприємства в Житомирі встановили газопоршневу станцію. Про це Суспільному розповів Сергій Сухомлин, житомирський міський голова. Такі станції допоможуть відновити маневрові потужності енергетики. Ця зима буде дуже складна, і це буде найскладніша зима, тому раджу все ж житомирянам запасатися і пауербанками, і встановлювати в себе сонячні панелі. Атомна енергетика виробляє постійно один рівень електроенергії. І якщо нема споживання цієї енергії, вона не може от швидко переключатися, давати більше чи давати менше. Тому от балансуючі потужності майже знищені Росією. І на сьогодні єдиний вихід для України – це швидко будувати газопоршневі станції, встановлювати і встановлювати газотурбінні станції. Газопоршнева станція готова до експлуатації, каже Геннадій Барабашов, начальник дільниці «Житомиртеплокомуненерго». За його словами, термін її цілодобової роботи до першого капітального ремонту – 8 років. Газопоршнева машина споживає газ, газ перетворює в теплову енергію. І вращається коленвал, він вращає генератор, генератор виробляє електричну енергію. І ця електроенергія вже йде до споживачів. Найголовніше споживач – це наш буде об'єкт. Ця система, окрім електроенергії, виробляє тепло і може передавати в мережу. В європейських країнах газопоршнева станція потужністю 1 мегаватт коштує 1 мільйон євро, розповів міський голова. За його словами, в березні 2024 року дві такі системи різної потужності Житомир отримав безкоштовно. Завдяки підтримки USAID ми отримали на місто дві машини. Це газопоршнева станція потужністю 600 кВт, інша потужністю 1 мегаватт. Ця машина, окрім електроенергії, вона дає ще 600 кВт тепла. І нам потрібно це тепло теж використовувати, бо це набагато зменшує вартість гігакалорій для нашого комунального підприємства, і це нам дуже вигідно. Щоб все місто забезпечити електроенергією, під час відключень потрібно приблизно 10 газопоршневих станцій різної потужності, каже Сергій Сухомлин. У листопаді Житомир отримає ще декілька таких станцій потужністю до 33 мегаватт. Олена Кучмій, Євгенія Барвенко, Суспільне новини, Житомир.